Усім привіт! Я Максим Гаврилюк і разом з Юрієм Милобогом ми розпочинаємо перевірку гнізд орланів-білохвостів у 2021 році. Зараз десь вгорі екрану ви бачите посилання, за яким можна переглянути, як ми здійснювали перевірку минулого року. Цього року ми розпочинаємо з дуже цікавої локації. Ми перебуваємо в урочищі Перуни. Це Михайлівське лісництво Черкаської області. І це найдавніше відоме місце гніздування орлана з літературних даних, адже відомо, що тут він гніздився ще на початку 70-х років 20-го століття. І що найцікавіше, імовірно, з того часу вони не переривали тут гніздування. Разом із Віталієм Грищенком ми знайшли гніздо орланів ще у 1992 році. І з того часу регулярно я відвідую це місце. За 30-річний період орлани змінили не одне гніздо, а останні роки повернулись до старого, влаштованого на вершині сухої сосни. Щоб перевірити, чи приступили птахи до гніздування цього року, я відвідав їх на початку травня. Поки листя повністю не розпустилось, гніздо ще можна було роздивитись на вершині старої сосни. Знаючи її місце розташування, мені вдалося підійти непоміченим і побачити в ньому самку та пташеня у другому пуховому вбранні. Саме в цей момент до гнізда прилетів самець із рибою. На відміну від самки, він бачив мене, тому не став сідати на гніздо, що викликало цілком обґрунтоване обурення самиці. Вона розповіла йому доступною мовою, що разом із пташеням потребує їжі. Тому я швиденько пішов геть. Зараз, щоб побачити вміст гнізда, скористаємось дроном. Густий ліс не дозволяє швидко піднятися вгору. Цього року пара виростала одне пташеня. Минулого пташенят орлани не вивели з невідомих причин. Ну що ж, ідемо далі. Зараз ми лише за 4 кілометри від попереднього гнізда. Для орланів це доволі близько. І це дуже показовий приклад, який демонструє, що для орланів вкрай важливе місце гніздування. За кадром не видно, але з усіх боків на цій ділянці доволі молоді соснові насадження. І лише за моєю спиною ми бачимо такі доволі старі сосни, на яких і гніздиться неподалік орлан. Тобто для нього дуже важливо мати старі дерева для побудови своїх гнізд. І тому навіть невелика відстань до попереднього гнізда не є для нього перепоною. Друга цікавинка цієї території, що вона дуже далеко розташована від Дніпра, на відстані близько 7-8 кілометрів. Знов-таки це підтверджує значення старовікових ділянок лісу. Тобто орлану простіше долетіти далеко за здобичу, ніж знайти місце для гніздування. Очевидно, ближче до Дніпра його просто не було. Попри розріджено розташовані дерева, гніздо із землі нелегко роздивитись. Ця пара теж виростила одне пташеня. Це місце гніздування орланів я знаю ще з 1996 року. І тривалий час птахи гніздилися в одному гнізді. Але, на жаль, через вирубку лісу вони мусили його залишити.
і з того часу не раз переселялись через те, що вирубували ліс. Декілька років їх тут не було, і в цьому році, ви бачите, ось на тій сосні вони оселилися. Місце вкрай невдале, тому що поруч проходить лісова дорога, великий фактор турбування. І цього року орлани дуже пізно почали будувати це гніздо і пізніше приступили до розмноження. Я вже був тут місяць тому, і пташенят у гнізді не було видно. Тож побачимо, чи є вони зараз. На жаль, гніздування було неуспішним. У гнізді можна роздивити шкарлупу одного яйця. Швидше за все, його розклювали круки після того, як орлани кинули кладку через турбування з боку людини. Це ще одне гніздо орлана в Черкаському районі. Минулого року під час відеозйомки ми його не відвідували, я це зробив іншим разом. Цього року я був тут декілька тижнів тому, і вже тоді зміг відзняти невеликих пташенят. Можна якраз на відео зараз побачити цей фрагмент. Також я відвідував це місце взимку, і на цих кадрах можна краще роздивитись, як виглядає місце гніздування у безлистяний період. Саме це гніздо я згадую у відео про зимівлю орланів, посилання на яке зараз можна побачити вгорі екрану. У цьому місці орлани гніздяться подібно до попереднього гнізда у старовіковій сосновій ділянці лісу, але з часом тут зроблено поруч зовсім вирубку, і тому зараз гніздо дуже добре видно здалеку. І на превеликий жаль, якщо це дерево впаде, орланам просто не буде де гніздитися, тому що поруч старих дерев більше немає. А зараз ми за допомогою квадрокоптера заглянемо у гніздо, щоб переконатися у точній кількості пташенят. Цього року гніздування було успішним. Орлани виростили двоє пташенят. Минулого року у цьому гнізді їх було троє, що трапляється доволі рідко. Це гніздо цікаве тим, що орлани влаштували його зовсім поруч із містом Черкаси. На щастя, люди не здогадуються про таке сусідство. Надійним захистом для орланів є заболочена місцевість та мільярди комарів влітку. Гніздування стало можливим через збережену невелику ділянку старовікових дерев. Гніздо із землі роздивитись вкрай важко, не кажучи вже про контроль кількості пташенят. За допомогою дрону бачимо, що цього року орлани виростили одне пташеня. Минулий рік був більш продуктивним, пара мала троє молодих птахів. Зараз ми в Золотоніському районі, це гніздо нам дуже давно відоме. Минулого року тут було двоє пташенят, і подивимось, що буде цього року. Дорослий птах спостерігав за нашими діями з безпечної відстані. Ми ж бачимо, що пара, як і минулого року, виростила двоє пташенят. Цікаво, що в гнізді орлана також оселились польові горобці. Таке сусідство буває доволі часто, якраз видно, як вони вилітають у своїх справах. Дорослий орлан терпляче чекає, коли ми підемо геть. Тому не будемо зайвий раз його турбувати. Наступне гніздо було для нас новим. Ми вистежили цю пару у січні,
А згодом Віктор Олексенко знайшов їхнє гніздо. У це важко повірити, але відстань між цими жилими гніздами орлана складає лише 2 кілометри 150 метрів. Це мінімальна відстань між парами орланів, яка відома нам на середньому Дніпрі. Безумовно, це стало можливим завдяки хорошій кормовій базі та наявності місць для гніздування. Як бачимо, пара, як і сусіди, успішно вивела двоє пташенят. До наступного гнізда нам потрібно було зробити дальній переїзд та перетнути річку Сулу. Але цього року взялися капітально ремонтувати міст, тому нам прийшлось далеко об'їжджати та скористатись паромом, про який нам розповіли місцеві мешканці. Те, що ми побачили, викликало жвавий інтерес. Ми відверто не очікували такого рівня технологій. Причому коштувала паромна переправа якихось 20 гривень, тобто менше 1 долару. Нашою наступною метою була гніздова територія орланів, якою відшукав взимку. Мені було відомо її приблизне розташування у заплавному лісі, але знайти два гнізда цієї пари у безлистяний період було неважко. Хоча орлани гніздяться зовсім поруч із селом, схоже, люди їх тут не турбували. Вже тоді я підозрював, що навесні дістатись сюди буде нелегко. Ранком другого дня нашої експедиції ми вирушили до цього місця. Юра завбачливо одягнув чоботи, а я навіть не намагався цього зробити, підозрюючи, що вони не допоможуть. Нас зустрів затоплений ліс та мільярди комарів, які надійно захищали орланів. Гілки дерев не давали можливості близько підлетіти дроном до гнізда, проте в ньому було добре видно одне пташеня. Завдяки розташуванню поруч заболоченої відкритої ділянки, орлани мають гарний підліт до гнізда, що вкрай важливо для цих великих птахів. Останнім часом чисельність орлана збільшується, і цим птахам просто не вистачає вже місць для гніздування інколи, тобто старих лісів, і вони вимушені займати нетипові для них місця гніздування, це лісосмуги, острівні ліси серед полів. І ось якраз позаду мене зараз таке місце. Це гніздо ми відвідуємо вперше. Воно розташовано в Полтавській області в районі Нижньосульського національного природного парку. Про гніздо нам розповів орнітолог Микола Клістов. Гніздування орланів у нетиповому місці стало можливим завдяки близькому розташуванню Сульської затоки Кременчуцького водосховища із багатою кормовою базою. Як видно, попри нетипове місце гніздування, орлани виростили двоє пташенят. Це вже інша пара орланів, яка також гніздиться в лісосмузі поблизу Сульської затоки. Я відвідував її взимку, і на цих кадрах добре видно два гнізда цієї пари, влаштованих на старих осокарах неподалік одне від одного. Одне з них орлани зайняли цього року. На початку червня серед листя воно вже не так добре помітно. Сильний вітер заважав польоту дрону, але завдяки ньому у гнізді ми змогли добре роздивитись двоє пташенят.
Наша дводенна експедиція підійшла до завершення. Останнє гніздо – це пара ланів в Чорнобаївському районі Черкаської області. Ті, хто бачили наше минулорічне відео, я думаю, впізнали. Ці птахи тут гніздяться у глибокому яру, в такому захищеному від людей місці. І цього року вони теж успішно вивели двоє пташенят. Загалом за два дні ми перевірили 11 пар орланів. Ще одне нове гніздо орлана із двома пташенятами було знайдено мною наприкінці червня на межі Черкаської та Київської областей. Розташовано воно у не досить типовому місці, у невеликій групі дерев на дні балки серед полів. Ще один приклад того, що орланам не вистачає місць для гніздування. Таким чином, сезон 2021 року був успішним як для нашого моніторингу, так і для орланів. Ми знайшли декілька нових гнізд, всього перевірено 12 гніздових територій. 11 пар орланів успішно вивели 19 пташенят. Така продуктивність вселяє надії на успішне існування орланів на середньому Дніпрі, та вони і надалі будуть бачити такі краєвиди біля свого гнізда, як на цих кадрах.